партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас, мої хороші! Чи ніжним снігом припорошить, чи накрапатимуть краплинки, чи жовте листя без зупинку продовжить завтра свій політ, чи сонце припече як слід – про все за мить розкажуть люди. А вівторок покаже, чи так буде. Доброго дня, мене звати Олена, і зараз для вас прозвучить прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 15 жовтня по області буде хмарно. Водії, будьте обережні, зночі збережеться туман, вранці та вдень часом дощі, а вночі може обійтись без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі 5-10 градусів тепла, а вдень від 9 до 14 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Леся. 15 жовтня у Тернополі буде хмарно, зночі збережеться туман, вранці та вдень часом дощі, а вночі може обійтися без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень від 11 до 13 градусів. Ми звикли ганятись шалено по справах, життя пролітає в турботах і забавах. Та губимо часом за цим основне. Життя, мої любі, коротке й одне. Цінуйте його і бережіть один одного. Тому не бажатиму престижного чи модного, усе в цьому світі відносне й швидкоплинне. Тож будьте добрими і бережіть чисте сумління. З вами була Оля Савуляк. До наступної зустрічі. Па-па! Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.